ее страчивает просто. Да. Вінюкоп стривай, вінюкоп. Все, просувай. Конечно, зайняли ми хуйовий окоп. Йобаний. Тур запускали, походу. Тут де я, тут де я. Ні-ні-ні, відлеска. Це відставка була. Посунься ще трошки, Гаррі. Йобана залупа. А, сука. Живий? Да. Живий? Ну, в'їбало десь по них орієнтовно. Сука, блядь. Цілий? Цілий, Коля? Коля! Коля! Так залізь там! Куда в'їбало? Там. Вбили, так?